Самою резонансною була автопригода, коли на границі Бучицького та Тербурянського районів, коли весільний ескорт посвящав на вінчання, водій, перебуваючи за кермом, в автомобілі знаходили ще дві дружки, крім нього, та оператор, розпочав обгін цього ескорту весільного, і в результаті не справився, не вибрав безпечної швидкості, на мокрій дорозі не справився з керуванням, і автомобіль перекинувся. Як результат, одна з дружок загинула, а інші учасники отримали поранення. Відразу з місця аварії нареченого, дружку і відеооператора забрали в Бучицьку районну лікарню, де вони зараз перебувають з травмами різного ступеня тяжкості. Погодні умови, які стали зараз на теренах області, це дощі. І водії не звикли до такої дороги, яка була вкрита, можливо, десь грязюкою, можливо, десь водою. І через те вони легковажать, нерідко перевищують швидкість. За останню добу на дорогах Тернопільщини стало 4 дорожньо-транспортні пригоди. Однією з причин аварії є погіршення погодних умов. На мокрій дорозі важче впоратися з керуванням. Працівники Державтоінспекції закликають водіїв бути пильними та обережними на автошляхах, не нехтувати правилами дорожнього руху та їхати з безпечною швидкістю.